Ситуація на передовій загострюється. На сьогодні поранено 4 наших військових. Бойовики майже скрізь використовують важку артилерію. Із 8 обстрілів 7 забороненої зброї у Лебединському та Водяному противник відкривав вогонь із гармат та протитанкових ракетних комплексів. Катеринівка та Новотошківське зазнали ударів із важких мінометів. Стріляли також в Опитному та Кримському. Українські бійці захищалися вогнем у відповідь.